Привіт, Україна! Дуже давно ми не показували страусів, дуже-дуже давно. Це, напевно, майже з зими 19-го року. Все якось не було там часу, можливостей. Ну, нічого нового не було, щоб можна було розповісти. Але, тим не менш, ну і зараз особливих таких якихось тонкощей я вам не скажу, що стосується них. Але все ж таки показати і зняти їх потрібно, щоб тим, кому цікаво, могли подивитися на це все діло. Значить, в двох словах, ми знаходимося на тій же фазі, що й були в останньому відосі. Тобто це яйця, якби ми вже побачили від нашої самочки, але вони до сих пір не запліднені. Несе вона їх, ну, зараз вже дуже-дуже рідко. Ну, видно, що холодає, напевно, і сезон, якби, скоріше за все, закінчується, тому дуже-дуже рідко несе їх. А як було більш-менш тепло, то, ну, в середньому через раз у тиждень. Раз у тиждень у неї можна було випросити яйце. Вагою кіло 300, кіло 500. Отак. Ну, разок може бути кіло 300, другий раз може бути 1,5 кілограми. Цей ось чудик наш, він танцює знову перед людьми, якщо ви заходите близько, як то кажуть, до вольєру стоїте. Але не завжди. Буває, коли кидається, буває, коли танцює. Ну, таке, хлопчик настрою, як то кажуть. Самка, ну, нічого такого, якби, з нового не з'явилося. Буває, нервує вона, шипить, як він. От зараз трошки оце, як дзьоба привідкриває. Ви, звісно, не почуєте, але шипіння трошки є, ось таке невдоволення якесь. Щось, коротше кажучи, претензії, скоріше за все, йому виказує, а йому по барабану. Ось, по годуванню зараз поки є, даємо листя капусти, люцерни давали ще зелененької, сінцем зараз вже люцерну даємо їм. Ну, не дуже багато, так по відру натоптаному листя, саме листочків, якщо це брати сіно. Ось, а так, нічого особливого, якби немає, все нормально, час від часу вичищаємо у них, там і на вулиці, і всередині. Живуть, можна сказати, майже комфортно, на всі 100%, окрім вигулу, все-таки для них, як не крути, повинна бути більша територія, в плані довжини, щоб вони могли добре розганятися, там, ну, набувати своєї швидкості, якось розвиватися в плані м'язів. Але, ну, атрофії ми ніякої поки що не бачимо, якби вони тут і по кругу мотаються. Ми зоставляємо відкриті оці перемички, щоб вони моталися і туди, отак от в свій сарайчик, і назад. Ну, нормально розганяється. Зараз, як бачите, їхня життєдіяльність більше пов'язана зі мною, з тим, що я знімаю, бо ходять біля тину туди-сюди, ліво-вправо. А так от, ну, займаються загалом своїми справами, які у них є або немає. Ну, та таке все. В основному, як я і казав, все добре. Якби такий відео більше підсумок показати, що все нормально. Все нормально у нас. Окрім, ну, звісно, хотілося б вже побачити запліднені яйця, щоб спробувати вивести малих. Але, ну, що зробиш, чекаємо ще. Ось, метається. Ну, давай, ну, зараз я зійду на цю сторону, зараз, секундочку, і ближче стану. А ну, йди, показуй, що ти можеш, тільки не бить мене. Давай. Не бачу, звісно, що там вам знімає, ну, думаю, з екшенки вийде більш-менш видніше. Опа. Ну, це така справа у нас. Ну, це не дивина, як пам'ятаєте з минулих випусків. Всі посилання на список відтворення з відосами про страусів я додам в описі. Там всі відоси за історію, як то кажуть, все, що знімали, там все є. Тобто, якщо цікаво, там є і цікавіші відоси. Ми ж їх ростили з маличку, тому там, хто може бачити цей відос перший раз от зараз, ну, можете для цікавості перейти і на більш ранні відео.
Там теж є що подивитися. Ну, ось довго-довго він так ось починає танцювати. Це, я так розумію, це шлюбний їхній танець. Ну, пацан трошки з'їхав з глузду, напевно. Або шлюбний, або на бійку, не знаю, коротше кажучи. Ну, не перевіряли, якщо чесно, трошки страшно. Бо лапи у них ще більше не наче стали, то при маленькій цій вірогідності, що він почне битися, а може і не маленька вірогідність, то буде мені боляче. Що стосується лапок, зараз спробую показати. Ну ось, як у динозаврів, боже, як оце в фантастичних фільмах, точно як динозаврячо. Так подивитися, щоб пір'я не було видно, точно якийсь велоцираптор стоїть з такими кігтями добрячими. Так що, ось таке. Ось так ми стоїмо, гордо так, опа-на, отак от. Чим би себе зайняти, коротше кажучи. По розмірам вони приблизно такі і залишилися, ну, більше 2 метрів, якщо рахувати по голові, по верхівці голови. По крупності, ну, десь так. Я думаю, що вони вже, це у нас 3-й рік, по-моєму, ж виходить, чи, ну, 3-й, по-моєму, 3-й. То вони вже свої габарити, скоріше за все, набрали, і більшими навряд чи будуть. Ну, ось цей чортяка, ось, це приблизно, можливо, навіть, зараз з'їжджає трошки фокус, можливо, навіть 2.20-2.30 приблизно, це верхівка голови. Ну, оце я тримаю зараз от, приблизно на його рівні. Ну, десь, да, десь 2.20-2.30, може і 2.40, Бог його знає, так же ж його не зміряєш. Ну і самиця десь така сама, може трошки нижча, може така сама, просто він випячується так, як півень якийсь шию витягує, взагалі, наскільки це можливо, і тому так здається, що він такий високий. Значить, зараз воно, ось так ми повище стане, во, ось таке. Що ж, на цьому будемо завершувати, скажу ще, що все у нас добре з ними. Окрім одного факту – заплідненості яєць. Ну, будемо жити, бачити. Сподіватися, що він таки ось цей черненький зробить свою справу, як потрібно, а не як він її не робить. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. До побачення.